Всім привіт! Сьогодні я печу хліб на заквасці і хочу поділитися з вами цим чудовим рецептом. Хліб виходить дуже красивий, із рум'яною, тонкою та хрумкою скоринкою. Він надзвичайно смачний, з дуже м'яким м'якушем. Такий хліб довго залишається м'яким, не черствіє і не висихає. Подивіться, який в нього гарний м'якуш. А сам рецепт дуже простий. Для приготування хліба нам, як завжди, знадобиться закваска. Сьогодні у мене пшенична закваска зі 100% гідратацією. Учора ввечері я її підгодував, а сьогодні вона вже чудово підросла від мітки. Там, де стоїть мітка, це рівень закваски до годування. А все, що ви бачите вище, це те, наскільки вона піднялась. Для такого великого хліба нам знадобиться 350 мл теплої води. Вода має бути трохи теплішою за кімнатну. У теплу воду додаю закваску. Загальна кількість закваски 120 грамів. Із власного досвіду можу сказати, що в цьому рецепті дуже важливо дотримуватись грамовок. Раніше я міг додати трохи більше або менше закваски, трохи порушуючи пропорції. І в результаті хліб не завжди виходив таким, як хотілося. Розмішую закваску з водою до однорідності. Зверніть також увагу, що активна закваска завжди плаває на поверхні. Вона не повинна осідати на дно, доки ви її не перемішаєте. У рецепті використовую 450 грамів пшеничного борошна вищого гатунку, вміст білка в цьому борошні 10,3%, а також знадобиться цільнозернове борошно 50 грамів і в ньому також вміст білка 10,3%. Можливо, знадобиться додати ще 1 столову ложку борошна, якщо тісто буде занадто липким. Замішую тісто спочатку ложкою, поки все борошно не зволожиться, а потім буду місити рукою. Усе перемішується швидко і досить легко. На цьому етапі найголовніше – просто змішати, щоб борошно об'єдналось з водою, сильно вимішувати нічого не потрібно. Цей процес займає приблизно 2-3 хвилини. Збираємо тісто, накриваємо його кришкою або плівкою та залишаємо відпочивати в теплому місці на 50-60 хвилин. А в цей час я поки підгодую свою закваску. Годувати буду в рівних частинах. Додаю 1 частину залишків закваски, 1 частину води кімнатної температури і 1 частину борошна. Усе в рівних пропорціях. Наприклад, 50 грам закваски, 50 грам води і 50 грамів борошна. І все добре перемішую до однорідності. Друзі, а якщо вам потрібна закваска, ось така, або левіто мадре, чи можливо житня, ви завжди можете придбати її у мене. Посилання для замовлення в телеграм-каналі буде в описі під відео. Ось така чудова консистенція у мене виходить. Перекладаю закваску в 2 окремі баночки, тому що це буде маленька банка для закваски. Завжди беріть баночку в 3 рази більшу за саму закваску, щоб їй було куди рости. Очищаю стінки, закриваю кришкою, кришкою завжди закриваю щільно. Ставлю мітку, щоб розуміти, як закваска піднімається і наскільки вона активна, і відправляю в холодильник на зберігання до наступної випічки. Тісто вже відпочило, тепер нам потрібно додати сіль і ще трохи води. Сіль краще брати дрібну, тому що так вона краще розчиняється в тісті. Солі знадобиться 11 грамів і 10 мл води. Воду обов'язково відміряйте, на око заквасочним тістом краще не працювати. Тому що, якщо додати трохи більше води, тісто відразу пливе, стає рідким і погано тримає форму. Тепер такими рухами вмішуємо воду з сіллю в тісто, доти поки ви не перестанете відчувати кристалики солі. І поки тісто знову не стане гладким. За часом цей процес займає приблизно 5 хвилин, не більше. Коли тісто сформувалося, залишаємо його на розстійку в теплому місці приблизно на 2 години. За ці 2 години потрібно буде зробити 4 таких складання, кожні півгодини. Ось таким чином. Витягуємо тісто вологою рукою і складаємо до центру. Витягуємо і знову складаємо. Тут найголовніше не тягнути занадто сильно, щоб не порвати тісто. Складаємо доти, поки тісто тягнеться. Розтягуємо і складаємо. Потім знову накриваємо кришкою, прибираємо в тепле місце і так 4 рази. Далі перекладаємо тісто на стіл зовсім трохи. Буквально зовсім трохи розтягуємо тісто. Складаємо і скручуємо в шар, як на відео. А якщо вам мої рецепти корисні, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте і підпишіться. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. А якщо є бажання і можливість, можете стати ще й спонсором каналу. Усі посилання для підтримки в описі під відео. Нам знадобиться ось така миска, бажано взяти прозору, щоб було видно процес бродіння і щоб було зрозуміло, наскільки піднялося тісто. Змастіть миску невеликою кількістю рослинної олії, щоб тісто було легше вийняти після. Накриваємо тісто плівкою або кришкою і залишаємо в теплому місці на бродіння, поки тісто не підніметься до країв миски і не збільшиться приблизно в 2 рази. І подивіться, як піднялося тісто. Яке воно живе, прекрасне тісто. Присипаю стіл трохи борошном.
Перекладаю обережно, щоб не зіпсувати бульбашки, які утворилися всередині тіста. Подивіться, яке воно пухке і повітряне. На цьому етапі дуже важливо його не м'яти і не здувати всі ці бульбашки. Обережно формуємо з нього такий шар, як роблю я, дуже обережно. Згортаємо тісто в такий рулетик, одночасно також натягуючи поверхню. І далі формуємо шар. Надаємо округлу форму та водночас натягуємо поверхню. Правильно сформоване тісто добре тримає форму і не розпливається. Накриваємо тісто, у моєму випадку мискою, і залишаємо відпочити приблизно на 15-20 хвилин. Тісто у нас постояло і відпочило. Подивіться, як воно виглядає. Тепер його потрібно перевернути так, щоб липка сторона була зверху, а та сторона, що була у борошні, знову опиняється на борошні. І будемо робити фінальну формовку хліба. Знову підгинаємо краї максимально один до одного, наскільки це можливо. Як у вас вийде. Найголовніше тут не порвати хліб і не зіпсувати всі бульбашки, які вже там утворилися. Щільненько загортаємо рулетик максимально щільно. Настільки, наскільки це можливо. Подивіться, яка виходить заготовка. Зараз вона дуже м'яка і вся вкрита бульбашками. Кошик для розтійки присипаємо борошном та перекладаємо тісто у форму. Защипніть краї, якщо буде потрібно, присипте трохи борошном, накрийте тісто пакетом і відправляємо в холодильник на 8 годин на всю ніч на холодну ферментацію. У мене пройшло все ж таки 10 годин, присипаю заготовку борошном, перекладаю на лист для випікання. Тісто чудово вистоялося і добре тримає форму. Роблю невеликий візерунок і надріз по всьому хлібу під кутом, щоб тісто було куди рости. Надрізи краще робити по холодному тісту і коли духовка вже розігріта. Випікати хліб буду в ось такому казані або можливо це гусятниця, напишіть, якщо знаєте. Але по суті це не змінює справу. Я його добре розігрів в духовці до 240 градусів і в гарячий перекладаю заготовку. Добре збризкую хліб водою, накриваю кришкою і випікаю при температурі 240 градусів 20 хвилин. Далі знижую температуру до 200 градусів, знімаю кришку і випікаю ще 20 хвилин. До золотистої красивої скоринки. Ну а ви, як завжди, орієнтуйтесь по роботі своєї духовки. Дістаю хліб, перекладаю на решітку охолонути і можна насолоджуватися. Хліб неймовірно ароматний, хрумкий, з тоненькою скоринкою та м'яким м'якушем. А як вам рецепт? Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео.